Проблема зсувів і підтоплень для Дніпропетровська зовсім не новина, адже саме місто будувалося на 36 балках. Дрів до палаючого вогню небезпеки підкидала і швидка радянська індустріалізація. Масштабні заводи та підприємства не тільки будувалися на небезпечних ділянках, а ще й в обхід усіх можливих норм. Місто Дніпропетровськ до певного часу було закритим містом, завдяки тому, що знаходились декілька підприємств, які підпорядковувались там спочатку Москві, потім Києву, і вони, ці підприємства, забудовували місто Дніпропетровськ, не узгоджуючи, я наголошую на цьому, не узгоджуючи спеціалістами міста. Незаконні забудови, засмічені зливні системи та повна бездіяльність чиновників. Такий екстремальний мікс одного разу вже вибухнув на повну силу. Тоді на жилмасиві Тополя-1 цілий будинок, наче і справді за одним зі сценаріїв Спілберга, пішов під землю. Катастрофи ж можна було уникнути. Жителі небезпечного району неодноразово попереджали владу, але їй наче вуха позакладало. Перед катастрофою 97-го року ми неоднократно тодішніх мерів попереджували про те, що йде підтоплення. Геологи НІІСПу теж давали ці рекомендації. Апокаліпсису по Дніпропетровську можна уникнути і зараз, запевняють спеціалісти. Вони точно знають, що треба робити і скільки це коштує. Тільки влада і нині затуляє вуха від усіх застережень. Не припав до душі чиновникам навіть спеціальний комітет, який раніше займався проблемами міських балок і підтоплень. Тож його ліквідували. Тим часом геологи попереджають, без втручання керівників міста у Дніпропетровська немає майбутнього. Я считаю, что системный подход – это внимание только местной власти. Это только местная власть должна. И исходя из поставленных задач, когда это будет система, и когда мы скоординируем наши возможности, с удовольствием буду сама добиваться того, чтобы было ли дополнительное финансирование. И я думаю, многие и народные депутаты пойдут на то, чтобы добавлять нам сюда как бы финансирование из бюджета государственного и областного. Я, кстати, в области в прошлом году, когда бюджет утверждали, я находила взаимопонимание, и мне начальники управления говорили: «Элла Александровна, давайте сядем, возьмем один объект, и один объект сделает область. Например, Тополь». Но тоже не случилось. Тож дніпропетровцям у цій ситуації залишається лише з надією чекати, чи то на зміну ставлення влади до проблем міста, чи то на зміну самої влади. Оксана Романюк, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.